Провісники перемоги. Показували по телеку. Пане командуючи, особовий склад для підняття державного прапора Вишикова. Командувач оперативно-тактичного групування «Луман», бригадний генерал Пірець. Слава Україні! Героям слава! Державний прапор підняти! Струнко! Панове офіцери, панове генерали, панове сержанти, солдати, я хочу привітати з остаточним взяттям Лимана. Ще одне велике місто взято під контроль Збройних сил України, інших військових формувань. Попереду ще багато таких населених пунктів, але ж я впевнений, що в найближчий час ми їх повернемо назад. Фронтовий драйв. Якщо б не ми рухали, то що б далі було? Русський мір рухає, прийшов би, що далі? Прошували людей місних, люди навіть місні показували, ось, де є підери, де немає русських. Ну, все показували, де самі заходили, рухає, знаходили їх. Все. Є іноземна техніка, наприклад, навіть ті самі уходи, як, типу, як у Богами стріляє ГП. Американська техніка уходить. Це саме рекрутер, тільки більше, більшого типу, наприклад. Угу. Набагато уходить ефективне оружие, хороше. Хорошо сработала наша артилерія, хорошо давав команди наш ротний уходить, що якщо б не ротний уходить, да, такого продвіження теж не було. Як вони тікали, багато кидали лібезков, хотіли зробити будь-яку западлянку, щось замінірувати, щось ще ухо. Навіть ту саму техніку було опасно брати, тому що ухо, під колесом могла бути ухо, будь-яка міна, проти танка, звичайна розтяжка ухо, ну, все було так опасно. Скоро і Крим буде наш. До бою готові. Четвертого числа десь 5 годин ранку зателефонував батько, сказав, що так і так мобілізують його. Ну і надвечір я вирішив також їхати сини. Пішов в тероборону. Десь 2-3 тижні побув в теробороні і зрозумів, що треба йти кудись далі. Тут багато всього навчають, що допоможе в бойових умовах. Навички, комунікація з підрозділом і тренування. Багато тренуватися, злагодження колективу. Ми маємо забрати всі території, Крим, Донбас. Україна переможе, ми все для цього зробимо. Для трибуналу. За 15 призовних кампаній до Збройних сил Російської Федерації було залучено більше 35 тисяч саме мешканців тимчасово окупованого Криму, більшість з яких є громадянами України. Крім того, після 24 лютого представництво почало відслідковувати ситуацію щодо залучення мешканців тимчасово окупованого Криму до так званої спеціальної військової операції, яка була розгорнута Росією проти України подальшою. Повномасштабне вторгнення. На даний час представництво встановлено понад 200 осіб, саме мешканців тимчасово окупованого Криму, які загинули в цій так званій спеціальній військовій операції. Із них можна за певними признаками, ознаками сказати, що 80 чоловік є громадянами України, тобто були на 2014 рік громадянами України.